Всім привіт! Я рада вам представити наш фаворит, купальник від бренду Сіфолі, який дуже гарно підкреслює фігуру. У нього в чашці є невеликий пушапчик, який можна ще додати, там є можливість, і можна зовсім прибрати. Тобто верх буде сидіти на будь-яких грудях. Тут є високе стегно, яке дозволяє візуально подовжити ноги та зробити талію візуально вужчою. Також подивіться на спинку, вона не виглядає цілісною. Вона виглядає як роздільний купальник, спина відкрита. Ще я знайшла комбо-варіант по стилізації. Ось така туніку, теж бренду Сіфолі, яка є в нашому магазині. Її можна поєднати, стилізувати з цим купальником. І подивіться, як це виглядає. Подивіться, як виглядають груди. Туди можна ще додати мою улюблену широку полу шляпу від бренду Фо і таку невеличку сумочку пляжну від бренду Touch. Цей лук створений саме для того, щоб привертати увагу на пляжі і бути яскравою.